Усім привіт, я в етері чи ні? О, дякую за підказку, щось там підвисло трохи режисеру. Добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР програма «Прайм». Я її ведучий Айдар Мождабаєв. Говоритимемо сьогодні про війну. Звісно, ми в кожному етері говоримо про війну. Але сьогодні я дуже радий, що знайшов час до нас долучитися і дати інтерв'ю, бо питань багато, саме з військового приводу, скажімо так. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Салям алейкум, Олександре. Доброго вечора. Завжди радий тебе бачити, і всі твої прогнози, до речі, які я чув, і вся аналітика, вона щоразу підтверджується і є правдою. Тобто я сам відповідально всім глядачам кажу, що дивіться Олександра Коваленка. Це серйозна аналітика, не фігня якась там. Ну це так, для затравочки. Дякую. Я хочу просто з місця почати в кар'єр, як то кажуть, і попросити тебе проаналізувати атаку дронами, тобто розширення зони ураження, зони дії наших бойових дронів на територію країни-агресора. Був уражений дроном уразили об'єкти в Орлі. Це не так уже близько, це далі за Білгород, так званий, від нашого кордону. Ну і що це було, що це є, і як воно це буде далі? Так, дійсно, ми поступово розширюємо саме ареал впливу на територію Російської Федерації. З іншого боку, скажу так, що дивного, якщо було ще у 2022 році уражено об'єкт Енгельс за 700 кілометрів від кордону з Україною, де було знищено літак Ту-95МС, а також було пошкоджено один з Ту-22 М3. Через деякий час, у 2023 році, був встановлений новий рекорд. Як це вдалося зробити, це вже інше питання, але в Псковській області було уражено об'єкт Хрести, аеродром, на якому базується російська військово-транспортна авіація, першочергово це Іл-76. І декілька цих літаків, вони були пошкоджені та знищені. Отже, для нас відстань по території Російської Федерації зараз представляє собою зону близького радіусу дії, а також середнього радіусу дії. Про глибокий тил, на жаль, ми зараз не можемо говорити, але те, що ці відстані для нас не є проблемою, проблема тільки у тому, щоб прокласти відповідно маршрут, траєкторію польоту, щоб обійти засоби протиповітряної оборони, комплекси РЕП і багато чого іншого. А це вже питання такого собі планування самого маршруту польоту. Щодо технічної складової, ми бачимо, що сотні кілометрів для нас це вже не проблема. Ну, це дійсно добра новина. Я хочу, щоб ти так само прокоментував, але, на жаль, в зворотньому напрямку, останні атаки по Києву, по всій Україні. Вони теж доволі хитрі, як я зрозумів, як і мені пояснили деякі люди. Вони видумують щоразу щось нове, я маю на увазі окупантів, агресорів, так? І носії різні запускали по Києву, коли це була велика атака, важкі бомбардувальники, на яких ще, здається, Джахар Дудаєв колись літав і вчився літати. Такі, Ту, да? І тобто це дальня авіація задіяна була. Ну і інше, всі носії різні, ракети різні, дрони різні. Що нового і на що ще чекати і в плані масованості, і в плані тих цілей, які вони хочуть вразити в Україні. Я останні атаки відношу виключно до терору цивільного населення в першу чергу, тому що вони відбувалися саме на свята. Наприклад, то ж саме з 28 на 29 грудня передноворічний удар, з 31 грудня на 1 січня рекордний нальот дронів камікадзе Шахед-136, 90 одиниць. На 2 січня, знову ж таки, одразу після новорічний терор, удар ракетний. Тобто все це відбувається на новорічні свята.
Це досить цинічно підготовлена терористична атака, яку готували фактично з 2023 року. Я думаю, що можна сказати, що цей процес розпочався з вересня, коли вони розпочали процес накопичування боєкомплекту ракет Х-101 555 та КРМБ «Калібр». За цей період вони максимально зменшили, взагалі довівши до нуля використання цих ракет, віддававши перевагу або балістичній компоненті, або дронам камікадзе. Дрони камікадзе поступово Шахед-136-131, вони стали основним елементом ураження. І в жовтні, листопаді та в грудні це була превалююча ударна компонента у російських окупаційних військ. За рахунок дронів камікадзе, що вони робили? Вони встановлювали найбільш ефективні маршрути польоту для обходження, по-перше, мобільних груп перехоплення. Тобто траєкторії польоту, маршрути, вони прокладалися в повітряному просторі над територією, де є болота, де є ліса, де є озера, вздовж річок, що було важче мобільним групам їх перехоплювати. Тому що мобільні групи останнім часом вони стали основним елементом по збиттю дронів камікадзе. Вони максимально ефективно працюють. І не треба навіть використовувати ракетну компоненту, зенитно-ракетні комплекси, малого, середнього радіусу дії для перехоплення, тому що саме мобільні групи виконують на 100% ті бойові задачі, які на них покладені. Саме їх обходження стало основною задачею для цих дронів камікадзе. Окрім всього іншого, це встановлення тих локацій по всій території України, в яких відсутня взагалі присутність в радіусі, в тому чи іншому радіусі, присутність зенитно-ракетних комплексів. Тобто вони шукали в нашій загальній системі протиповітряної оборони прогалини. Їм іноді це вдавалося, а саме вони могли тримати в повітряному просторі України свої дрони по 6, по 7 та навіть по 9 годин і більше, шукаючи, маневруючи постійно в повітряному просторі. Іноді їх маршрути вони складали по 1000 кілометрів загальною протяжністю. Таким чином вони встановили ось ці напрямки для прориву, і саме під час комбінованих вже ракетних ударів вони намагалися їх також використовувати. Спочатку відправляючи першою хвилею дрони камікадзе для розсередження уваги протиповітряної оборони і максимально синхронізуючи задіяння усієї іншої компоненти ракетної номенклатури різного функціоналу, починаючи від дозвукових крилатих ракет і закінчуючи гіперзвуковими Х-47М2 «Кинжал». Все це було максимально синхронізовано з метою прориву нашої ППО. Ну і, звісно, як ми бачимо по результатам, їм це не вдалося. Хоча саме ефект терору, він все ж таки їм вдався. Вони з цим, скажімо так, вони поставили перед собою таку мету влаштувати цей терор на свята, вони з цим впоралися. Ну, які поради ти можеш дати жителям наших міст і сел, враховуючи в майбутнє можливо, вони точно будуть такі атаки? Як поводитися, як де ховатися, щоб не стати жертвою як на підприємстві, так і вдома? Так, ніяких нових порад я не можу дати, все стандартно. Тобто це, якщо є приміщення підвального типу, то краще його використовувати, якщо це приватний будинок. Якщо йдеться про житловий комплекс, багатоповерхівку, принцип двох стін ніхто не відміняв. Але найголовніше, коли відбувається робота ППО, звісно ж, не знаходитись біля вікон. Це найголовніше. Не тому, що ви знімаєте, про те, що не треба знімати роботу ППО, мені здається, це вже повинно бути як якоюсь догмою для усіх. Це вже зрозуміло. Ні, справа у тому, що вибухова хвиля, навіть якщо це не влучання в будинок, але вибухова хвиля, вона може тиснути на скло, і ви можете стати жертвою від вибуху, навіть не знаходячись не безпосередньо поряд з ним, а за рахунок вибухової хвилі, яка на вас усі ці уламки від скла спрямує, і саме від втрати, від кровотечі можна померти від цих пошкоджень. Тому ніяких спостережень за роботою ППО
і що там збили, що там вибухнуло саме біля вікон. Краще 2 стіни – це найкращий варіант. А якщо є можливість вийти в коридор загальний на поверсі, якщо він саме розміщується не біля, наприклад, фасадної стіни чи якось так, а внутрішньо розміщується в самій будівлі, це взагалі ідеальний варіант. Тобто внутрішні коридори – це ідеальний варіант захисту. Ну, знаєш, в принципі, в Києві, я не знаю, як в інших містах, надіюся, що приблизно так само. Дійсно, проведений був ремонт приміщень, я просто знаю, по тому приміщенню, де я іноді знаходжуся. Ремонт тепло, комфортно, ну, жодного шику там немає, там, але знаходитися там можливо. І, напевно, ми вже всі навчилися відрізняти там таку поодиноку атаку, якусь там міг злетів один. І коли злітають 10 бомбардувальників, так, важких, то тут зрозуміло, це вже багато про що каже. Так, вже тут все ж таки, якщо ми говоримо про великі нальоти крилатими ракетами, які здійснюються, то тут дійсно можна це все передбачити. Якщо багато є моніторингових груп, і безпосередньо наші повітряні сили Збройних сил України також є відповідні канали офіційні. І якщо відбувається повідомлення про зліт 10, 15, 20 до 95 МС, це вже повинно якось насторожувати. Це не означає, що вже треба панікувати, але треба підготуватися, щоб були речі поряд, щоб можна було швидко зібратися. Якщо вони виходять на локацію пуску в Каспійське море, над Каспійським морем, це їх основна локація пуску ракет, і відбувається пуск ракет, в залежності від того, куди вони прямують, у вас є, ну, наприклад, до години, щоб спуститися в метро, як наприклад, або щоб зробити все, щоб забезпечити безпеку собі та своїм рідним, вийти там в той самий коридор, 2 стіни, знову ж таки, саме цей захист, якщо нема можливості в коридор вийти. Тому ось Ту-95 МС так. Якщо ми говоримо про балістику, то тут треба максимально швидко працювати, ну, реагувати, тому що час підльоту балістики до більшості міст, по яким вони наносять удари, мінімальний. Іноді навіть повітряна тривога не встигає впоратись з цим. І тому іноді навіть і відреагувати не встигають. Якщо є можливість відреагувати, то це треба робити максимально швидко. Дякую за такі, ну, нібито очевидні поради, але деякі люди нехтують безпекою, і це абсолютно неправильно. Я думаю, що багатьох випадків смертельних після атак можна було б запобігти, якби люди трохи більше, ну, ставилися більш серйозно до цього. Я хочу, ну і якщо вже про терористичний ефект, про який ти сказав, Олександре, я так думаю, ну це, звісно, нічого гарного тут немає, але факти таких масованих атак на всю Україну, вони підсилюють солідарність суспільства і підтримку Збройних сил України. Тому він не такого ще ефекту, значить, дійшов до такого ефекту Путін у своєму маніакальному бажанні нас зрікати. І я статистику бачив, здається, утричі лише через Монобанк зросла підтримка Збройних сил України. Ну, от така війна, да? Абсолютно гібридна, і різні фактори впливають. Я про ракети хотів ще дозапитати. Ось ця ракета, яка пролетіла повітряним простором Польщі. Пролетіла, її не знайшли, тобто вона вільнула десь там, зробила показовий, напевно, політ, і десь її, мабуть, збили, мабуть, вона кудись там влучила, так? Що це було? Чи адекватна реакція на натівських країн, і Польщі, зокрема? І як просто вони сидять і планують ці маршрути? Вони можуть змінювати їх під час атаки вже ракетою керувати онлайн, або вони програмують заздалегідь це? Як це відбувається на практиці? Все залежить від того, які вони ставлять перед собою бойові задачі та які саме модифікації, про яку саме модифікацію ракети йдеться. В принципі, програмування, координати, траєкторії польоту, маршрути, вони задаються заздалегідь. Тобто це заздалегідь закладено все.
І, в принципі, вони під час того, як прокладають ці маршрути, вони враховують усе. І вирогідність того, що ракета потрапить під обстріл з боку зенітно-ракетних комплексів, і якими вона по якій траєкторії вона буде проходити, і багато чого іншого. А якщо говорити про ситуацію з Польщею, я не вважаю, що це була адекватна реакція з боку Польщі. Це так само, як говорити, а чи адекватна була реакція Румунії, коли в повітряний простір Румунії заходили дрони камікадзе Шахед-136, які прямували на Ізмаїл та на Рені. От виникає питання. Потім ще румуни деякий час намагалися через своє Міністерство оборони, а також безпосередньо через президента, абстрагуватися від цієї проблематики, заявляли, мовляв, нічого не падало на території Румунії. Ну це було адекватно? Ні. З іншого боку, це не є привід для задіяння, наприклад, 5 статті колективної безпеки. У тому то і проблема, що Північно-Атлантичний альянс зараз переживає той період, коли від нього навіть внутрішньо в самому Північно-Атлантичному альянсі багато хто хотів би почути відповіді. Ось залетіла ракета. Що далі? Ви мали можливість її збити, але її ніхто не збив. Залетів дрон камікадзе на територію країни НАТО. Чи у Румунії нема засобів, щоб збивати ці дрони? Є. Чи в них не захищений кордон протиповітряною обороною з Україною? Та ні, є там все. Чому не було збито? Чому? Це не йдеться зараз навіть про задіяння 5 статті. Це присутність в повітряному просторі стороннього ворожого об'єкту, який є загрозою для навіть цивільного населення цих країн. На мій погляд, реакція неадекватна, особливо була у Румунії. В Польщі там хоча б підіймалося питання щодо загроз і так далі. Але якщо минулого разу, коли був дуже схожий інцидент, було задіяно 4 статтю колективної безпеки, тобто підвищення відповідних заходів захисту вздовж кордону Польщі з Україною та Білоруссю, а також з боку Калінінградської області, по кордону з Калінінградською областю. І все це було наслідками саме з цих неадекватних дій з боку Росії. З іншого, я більш ніж впевнений, що це провокація, мета якої це як ми можемо зайти якомога далі, так? Які є межі у дозволеного. Так само, як в минулому році в Білорусі під час навчань гелікоптери, ударний та багатофункціональний Мі-24 та Мі-8 залетіли на територію Польщі. Зробили там собі коло і повернулися на територію Білорусі. Знову ж таки, заблукали. Як мені подобається це виправдання, заблукали вони там. Знову ж таки, реакція Польщі. Я не говорю, що вони повинні були їх збити. Але реакція була, все ж таки, недостатньо активною, та яка б відповідала дійсно адекватності подіям. Абсолютно погоджуюся. Олександре, ти згадав про коридор у контексті безпеки під час ракетних обстрілів, а я хочу, вже як про НАТО зайшлося в нас в нашій розмові, про інший коридор запитати. Сувалкський коридор, так званий, який там транспортна, залізнична гілка з'єднує Росію з її єдиним ексклавом. Тобто з так званої Калінінградської області, насправді зі Східною Прусією і з Кьонігсбергом, окупованим, так? Чи є така угроза гіпотетична? Ми ж не знаємо, що спаде на думку маніяку наступного разу, так? Кого він захоче покарати і за що. Риторика там лється просто таке смердючою рекою про те, що ми проробимо цей коридор, тобто фактично відріжемо 3 балтійських країни невеликих від решти країн НАТО і Європи. І, тобто, чи може існувати взагалі такий план, і в якому на випадку він може бути застосований Путіним,
Тобто нападу з двох сторін в режимі, напевно, бліцкрігу, може якось інакше. Тому що я, ну, я теж і політичний оглядач, я бачу, от якщо він захоче дійсно воювати з НАТО, то найкращий для нього шлях – це дійсно відрізати ці три країни, то ускладнити постачання їм зброї там, і допомоги. Там морем це дуже важко, враховуючи на нинішні засоби ураження там, морських об'єктів тощо, і літаків так само. Чи може буде існувати такий план, щоб ти розповів, я не знаю, чи беруть у тебе інтерв'ю литовці, латиші або естонці, або от якби я від них про це питав, наскільки це реалістично з військової точки зору, ну і наскільки, як це може бути там шантаж політичний після цього або в процесі країн НАТО. Путін же, коли нападав на Україну, він сказав, йдіть звідси на 97-й рік, на 93-й рік, там, да? Тобто східні країни мають там стати нейтральними, ну ясно для чого. Ось як загалом тобі ця проблематика країн Балтії? Якби йшлося про проривання цього коридору в 2022 році, на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну, то це можна було б реалістично розглядати. Але зараз російські окупаційні війська, Росія, вона настільки виснажена, що представити собі таку операцію, ну, уявити її якось важко, тому що, ну, наприклад, росіяни вже третій місяць намагаються оточити та окупувати Авдіїв. Маленьке містечко. Маленьке, дуже таке містечко, яке вони намагаються самозахопити. Третій місяць. Там зосереджено вже більш ніж 45 тисяч особового складу, в них група військ. Яка потрібна, наприклад, буде Росії група військ, ударна група військ, щоб проробити цей коридор через територію Польщі, а Польща – це на сьогодні країна, яка має одну з найбільш боєздатних та найкраще укомплектованих армій А якщо Литва? НАТО. А якщо Литва, не Польща? Знову ж таки, Литва, Латвія, Естонія, вони фактично сусіди Польщі. І Польща, згідно з 5-ю статтею колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу, може найпершою надати допомогу цим країнам. До того ж, вона дуже добре розуміє, до чого це все призведе. І якось стояти десь там осторонь і спостерігати, як це буде відбуватися, не думаю, що це буде саме в такому форматі проходити. Є інший момент – це гібридні загрози. Ось гібридні загрози, тут є нюанс. Північно-Атлантичний альянс, він згідно з його статутами та функціоналом дій, він не захищений від гібридних загроз. І якщо ми говоримо про якусь з країн Балтії, ну, наприклад, ту ж саму Естонію, як буде діяти Північно-Атлантичний альянс, якщо завтра виникне Народна Республіка Нарва? Наприклад, в Нарві виходять на вулиці проросійські налаштовані місцеві якісь там негромадяни з плакатами, влаштовують пікети, захоплюють якісь державні установи в цьому місті. І як діяти? Використовувати ресурс Альянсу чи використовувати поліцейський ресурс? Вони починають використовувати, звісно ж, поліцейський ресурс. Але коли використовується поліцейський ресурс, по поліцейським відкривають вогонь хто? Той, хто стоїть за спинами усіх цих негромадян, без шевронів, але у повному спорядженні. Ось такі зелені чоловічки. І ось проблематика Північно-Атлантичного альянсу. В них не прописано, тому що це, ну, фактично, це архаїчна бюрократія. І в них не прописано повністю саме план дій на випадок ось таких гібридних загроз. Тобто, Саш, тобто, якщо Путін скаже, я нападаю, це війна, або там спеціальна військова операція, хоча б, да, тоді ок, вони розглядатимуть там увімкнути п'ятику. Так. А так, ну, знаєте, самі розбирайтесь там. Якісь танки там, ми не знаємо, які танки там, може у вас в музеї вони стояли там, і там, да.
дуже повільно вони будуть реагувати в будь-якому випадку. А на той момент, коли розпочнеться вже реакція, може бути запізно. І це є проблемою Альянсу. Я наступне запитання хочу поставити про Ізраїль. Я не знаю, наскільки ти уважно стежиш за перебігом подій на війні Ізраїля проти Хамасу. Але всі, хто прогнозували, що це буде місяці, а не там тижні, виявилися правими. І Ізраїль, попри там всі зауваження, всі там протести з Європи, з Америки, тощо там зупиніться, не треба там більше воювати. Ізраїль сказав, ні, допоки Хамас існує фізично, ми не зупинимося. І всі дійсно це в Ізраїлі теж обговорюється, думають, чи увійде в війну Іран через своїх проксі, хоча б Хезбалу тощо. Яким ти бачиш подальший розвиток подій, як у Газі, так і на півночі Ізраїлю? Великої війни я там не бачу зараз. Передумов для великої війни я не бачу. І Іран, він просто віддав Хамас на заклань. Приніс їх, так скажімо так, в жертву до злих духів. Тому що Хамас фактично, коли вони розпочинали резанину в Ізраїлі, вони дуже добре повинні були розуміти те, що буде у відповідь. Навіщо розпочинати те, удар від чого ти не зможеш витримати. І Іран також це дуже добре розумів. А Ірану це і було потрібно. Навіщо було потрібно? Ну, по-перше, було нанесено удар по Ізраїлю. Продемонстровано, що все ж таки Ізраїль він має слабкі місця. Його можна бити та пускати кров. Це перший момент. А другий – це інформаційна вже складова. Та хвиля інформаційної дискредитації, яка розпочалась з початком саме операції в секторі Газу, вона, я не пам'ятаю, коли була настільки масштабна дискредитація Ізраїлю. А хто за цим стоїть? Іран. І не тільки Іран. Там і Росія ще доклала своїх зусиль і так далі. Отже, Іран досяг усіх своїх бойових задач, назвемо їх так. Удар нанесено, фізичний – так. Інформаційний – так. А що потрібно ще? Навіщо ще війну, в яку в будь-якому разі буде втручатися, наприклад, США? Навіщо в це втягувати Хезболу? Хамас вже все віддали там іфрітам на відкуп. А питання інше. Навіщо ще Хезболу віддавати? Найбільш боєздатну терористичну організацію в регіоні? Ні, не треба. Тут теж саме і щодо Сирії. Якщо Сирія доєдналася б до війни проти Ізраїлю, то Іран би втратив би там свого Башара Асада маріонетку. Вони тільки там все вже, скажімо так, стабілізували це, взяли під контроль відповідні території, контролюють. Там, звісно, в них є суперечки з Росією щодо контролю, але переважно в Сирії контролюючи це Іран. І він контролює Башара Асада. Якщо розпочалася з території Сирії інтервенція на територію Ізраїля, то і ні Башара Асада, ні його усіх силових структур вже б не було. Отже, Іран би втратив би ще одну територію. Тому вони все зробили так, як їм треба. Зараз вони просто за цим спостерігають і вже мають такий пост-ефект від інформаційного та фізичного удару по Ізраїлю. Що ж до загальної операції в секторі Газу, то так, дійсно, ніхто не казав, що воно завершиться дуже швидко, але воно не буде тягнутися роками. Навіть, я б сказав би так, вона в якомусь сенсі навіть в завершальній стадії. Якщо тільки не буде прийнято в Єрусалимі рішення взагалі не тільки реалізувати зачистку північної частини сектору Газу, а взагалі всього сектору Газу, ось тоді це може задіхнутися. А так вони вже на фінальному етапі цієї операції, і тут треба зауважити на тому, що в них була все ж таки пауза.
було таке короткострокове перемир'я, коли було обмін полоненими та заручниками. Отже, була така фаза невеликого такого припинення протистояння. Загально то дійсно все в них відбувається за планом, хоча я б сказав би так, питань до якості проведення операції, підготовки багато. Там багато є питань. Мабуть, якщо у мене буде час, я цьому приділю більше уваги, але насправді я очікував від Хамас набагато більшого. Знаєш, я хочу тоді одне додаткове запитання поставити стосовно вже політичної історії трохи. Ми не будемо втручатися в ізраїльську політику, вона дуже хвороблива і без нас внутрішньо. Але у кожної країни свої хвороби політичні, суспільні тощо. Але вони одразу спочатку, після нападу, там за 3 дні може бути, після нападу Хамасу, вони створили фактично уряд національної єдності. В якій формі там він різний може бути, але як ти думаєш, зараз або на майбутнє, на час війни, чи доречний для України такий формат, коли вже не політичне, як би сказати, керування державою, а абсолютно спрямоване лише на війну, без політичних суперечок, що ми хворіємо на це дуже сильно, до речі. Ситуація в Ізраїлі відрізняється. Якщо проводити паралель з Україною, вона відрізняється багато чим. По-перше, в Ізраїлі зараз не війна. Це якраз спецоперація. Це не війна. Чому це не війна? Це назвали війною, щоб виправдатись перед населенням, виправдатися за нездатність захистити населення від терористичної загрози. Тобто, говоримо, як воно є, силові структури в Ізраїлі, вони були не готові до цього удару. І щоб якось виправдатись, вони це назвали не контртерористичною операцією, а війною. Придали цю перебільшення. Тобто це все ж таки популістський крок. Це перший момент. В нас повномасштабна війна в Україні. І недоречно порівнювати тим, що Ізраїль, він все ж таки воює, скажімо так, проти бабуїнів. У цих бабуїнів нема танків. У цих бабуїнів нема авіації, яка мала в повітряному просторі Ізраїлю перевагу. Вони не мають крилатих ракет, гіперзвукових ракет, вони не мають багато чого. Вони піхота. Це банально піхота. Так, дійсно, з протитанковими кумулятивними гранатометами, з іншими засобами ураження, але це піхота. В нас це повномасштабна війна, при цьому повномасштабна війна з ворогом, який набагато кількісно більший і має більш технічних можливостей, а не ж ми. Тому і складнощі саме у цьому. Для них це спецоперація контртерористична, для нас це повноцінна повномасштабна війна. І критика уряду, до речі, в Ізраїлі вона була б доречна, тому що ця спецоперація – це все ж таки, скажімо так, наслідки не зовсім якісної реформи. Там сильна критика, Саш, там сильна критика, насправді є. Да. От вона і потрібна. В свою чергу, в країні такій, як Україна, яка воює зовсім іншим ворогом, все ж таки потрібна консолідація політична між собою. Я розумію, що це дуже складно, тому що в нас також саме цей дух критичне мислення, воно на дуже високому рівні. І до кожної помилки ми відносимось відповідно. І це дуже важко зараз стримуватись. Особливо враховуючи те, що в Ізраїлі все через місяць-два закінчиться. В плані спецоперації проблематика нікуди не піде. У них з терористами як була проблематика, вона так і залишиться, на жаль. Але сама спецоперація закінчиться. А в нас війна буде ще тривати не 1 рік, на жаль. Я про те, що в принципі
В принципі, якби в уряді були різні люди, представники різних політичних сил, ну крім проросійських, або військові, які там вже не в армії, звісно, або може і діючі військові, я не знаю. Мені здається, це, по-перше, б не було таке, що відповідальність політична лежить на одній фактично політичній силі, так? І це розподілили так би відповідальність за все, на все суспільство. Щоб не було таке, знаєш, як пишуть, ви у всьому винні. Ні, ви і ваші політики у всьому винні. Це контрпродуктивне, це абсолютно ось, політично дуже поганий акомпанемент для війни. Ну, це моя така думка. Ну так, дійсно, ми знаходимося, до речі, загально, якщо брати всю ситуацію, і політичну, і соціальну, і іншу. Ми в досить унікальних обставинах знаходимося. Я не знаю жодну іншу країну, яка б знаходилася саме в таких обставинах. Їй доводилося і балансувати і внутрішньополітично, в соціальних питаннях, суспільство саме по собі, щоб балансувало, але не зовсім всі це розуміють. Тому так, ситуація досить складна, рівень відповідальності відповідний, бо ми зараз говоримо не просто про війну, ми говоримо про виживання. Ми говоримо про виживання і майбутнє існування взагалі української нації. І відповідальність, відповідно, вона, я б сказав би так, рівня гіпертрофованого просто навіть. На жаль, не всі політики наші це розуміють, але залишимо це на їхній совісті і сподіватимемося, що суспільство ну, трохи мудріше за деяких діячів, які словами кидаються просто в хрустальній хаті. Я що хочу ще, вже я знаю, що тобі треба бігти, 4 хвилини залишається приблизно. Я хочу, щоб ти прокоментував Белгород. Ось як ти оцінюєш те, що Україна долучила до війни одне, ну інші теж були, але одне дуже достатньо велике і таке заможнє місто Росії. 3 хвилини у нас. Ну, чого воно чекали? Навколо Білгорода знаходиться велика кількість військових об'єктів російської армії. Склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами. Це транспортний вузол, який забезпечує групу військ «Захід», яка діє в напрямку Куп'янська. В них там знаходяться аеродроми, військові частини, командні пункти і так далі, і таке інше. Ну чого мешканці Белгорода очікували? Так чи інакше туди повинно було б розпочати щось прилітати. І це досить логічно. Єдине, що я хочу зауважити, це те, що росіяни намагаються протидіяти відповідно своїми засобами протиповітряної оборони. А ці засоби протиповітряної оборони, вони фактично і шкодять мешканцям Білгорода, бо вони падають їм на голову. І ось в таких реаліях їм доведеться жити. Тому що нам є що там знищувати. Головне, щоб їх не заважали їх саме засоби протиповітряної оборони та їх армія. Ну, в твоїх словах є іронія, відповідно, але абсолютно така твереза. Ну, яка користь, ну, зокрема, атаки на Білгород? Ми відволікаємо їхні війська, там, ППО. Ну, головне, що Ми знищуємо важливі об'єкти. А? Ми знищуємо важливі об'єкти. І саме це дозволяє нам впливати, ну, наприклад, на їх логістику, на їх можливості забезпечення групи військ «Захід», на їх можливості забезпечити, ну, таку групу військ, як Білгород, яка знаходиться біля кордону з Харківською областю. Тобто все це комплексно впливає на їх боєздатність та можливості. Якщо Білгород поступово стане частиною усієї зони бойових дій, то це дійсно буде тільки заважати російському командуванню ефективно використовувати цю локацію як транзитний вузол для логістики. Безумовно, це підриває можливості по забезпеченню тієї чи іншої групи військ. Тому так, це нам потрібно. Олександре, є що знищувати. Немає часу більше. До нових зустрічей. Дякую тобі дуже за твою аналітику.